Ми працюємо в цьому напрямку, просто ще не стосується скарг в Луцьку в центрі адмінпослуг діє гаряча лінія, там всі скарги приймаються, аналізуються і тому подібне. Можливо, щось теж можна врахувати. Що стосується скарг на перевізників, їх розглядає обласна адміністрація, управління інфраструктури. Там реагують конкретно. А от по перевізниках люди багато говорили, так і не змогли сформулювати ситуацію. 107-103 маршрутка, які їздять, тендери проводить обласна адміністрація. Можна зустрічні листи організувати і передати повноваження району. Тоді перевізник буде прив'язаний до Ківерець, податки сюди будуть надходити. Єдина умова – це обладнання GPS-навігації автобуса. Воно десь в межах 3 тисяч коштує. Всі автобуси, маршрутки, Луцького обладнання. Це єдине місто в Україні, де це функціонує. І будь-хто на комп'ютері, розумно, там є зупинка, на мобільному телефоні можна побачити, де ваша маршрутка, чи вона їде по графіку. Наприклад, 64% виконання графіків було раніше в Луцьку, зараз 94%. Тобто, якщо перевізник не доїхав до кінцевої зупинки, власник транспортного засобу звільняє по статті. І такі приклади є. Що стосується пільговиків, то міська рада Луцька дітям війни фінансує сама цю пільгу. От там вже казначейство не дуже хоче пропускати. Тобто громада має багато важливих впливу і вирішення цих конкретних питань. Це тільки по Луцькому міському? Так, по місту. Дивіться, 107-103. Вони їдуть через все місто аж на Львівську. Тобто вони вклинюються в цей процес перевезення. В міській раді там, в управлінні транспорту, монітори, вони бачать тільки луцькі маршрутки, ківерцівських, рожищенських не бачать. А ще тролейбуси, теж не обладнані цивілізація. Тобто це є цивілізація електронна. Що стосується води? Ну тут взагалі, чесно кажучи, абсолютно. Значить, дивіться, водовідведення коштує зараз 9 гривень, було 6 гривень. Вода коштує 3 гривень. Мені пояснюють в цій структурі, де залізниці, що чому ви не заперечували, коли зробили 9 гривень за водовідведення. Тобто громада це пропустила. Якби лічильник стоїть, він фіксує воду і фіксує водовідведення. Тобто немає ніякого проценту. Скільки прийшло води, стільки маєш платити за водовідведення. Тобто є нюанси. Але технічно, якщо передають мережу власність громади, то не треба водонапірна башта. Електричні насоси створюють цей тиск, сучасний засіб, ніяких проблем не буде. Мене дивує, чому, коли є Єремєєв, такі питання, як залатати дирку в асфальті, піднімають перед народним депутатом, як там сміттям розібратися, коли була виборча кампанія, Єремєєв ставив питання, як організувати робочі місця, які програми громада має ініціювати. Ну, я вам ще хочу сказати, що нашій міській раді треба допомагати, тому що тяжко працювати міському голові, коли він проживає в Луцьку, його діти вчаться в Луцьку, його не цікавить конкретні питання. Рожища створена, громадський контроль, громадська організація, громадська міська рада. Я вас хочу закликати долучитися до цього процесу. Ми візьмемо відповідні документи, таким чином будемо допомагати. Тому що водопостачання – це наповнення місцевого бюджету. Міська влада самоусунула від наповнення бюджету. Вони, тут правильно сказали, на відеоспостереженні. Про що ви говорите? Я вас слухаю вас. На відеоспостереженні ви виділили 50 тисяч, а взагалі 600 тисяч. Ну. Ви мене теж дивуєте, чесно кажучи. Які наповнення міського Ваша міська бюджету рада працює, знаєте в якому режимі? Ні, ми зараз не обговорюємо питання міської ради. Питання, які всі рішення створені. не прозорі через інтернет. Громадські слухання призначаються на 10-ту годину. Проводяться в міській раді, там апарат заповнює форму. Та ви що? Це
Дивіться, революція торкнулася районної ради, торкнулася районної адміністрації. В міській раді там депутати, всі свої, всі революціонери. Ну, я не люблю, коли поза очі, чого я призупинила про Єремєєва, тоді немає тут депутатів, якогось, чого ми маємо висувати, є претензії, є можливість прийти на сесію і висловити. Ну як водопостачання бюджетного А як? Ми платимо Ківерцівську гривню. Як це як воно наповнює наш мільйони, бюджет? там же Як ми це написали зовсім 4 мільйона на те, а 4 на те. Це, ви що, зовсім не можете? Є бажаючі висловити? Є питання.